Gracias. Дякуємо. Щиро дякуємо. В'ячеслав Рубель, Юрій Ломенський, Сергій Харченко, Володимир Сухін, Вілен Кільченко, Мен Саунд на сцені Альфа Джаз. Друзі, джаз – це завжди імпровізація, а музика – це завжди чудо. І зараз на ваших очах відбудеться свято, якого не відбувалося на протязі останніх 18 років. Ви побачите зараз на одній сцені дві вокальні формації «Мен Саунд» і «Львівська пікардійська терція». Oh,
пані Боря. Шоремела в нашій країні, міста пані Боря, міста пані Боря, міста пані Боря. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Щиро дякуємо! Мен Саунд! Викарбіжіть ротація! Дякуємо. Дякуємо. Вони вже йдуть зі сцени, і я думаю, ми мусимо подякувати за неймовірне виконання такого варіанту. Ми не чули ніколи в житті. Мен Саунд і Вікардійська терція, вам велике дякую. Альфа Джаз Фест продовжується.